дороги то похвально. Я тут живу 40 років, і ото перший раз за 40 років таке зробили. То провалля було тут, сплошне провалля. Частину вже заасфальтували і продовжують ремонтувати далі. У Ковалі тривають роботи з поточного ремонту доріг методом напівпросочування. Зроду віку таких не було у мікрорайоні Коваль-2. Коли дорога така, ну це їхати одна сказка. Ти не пригаєш по цих ямах, ти відчуваєш дорогу, ти розраховуєш свою швидкість, так що дуже добре. Ні, дорога хороша, ну їздить далі. Тут бачите, я живу біля Мазвіна, діти переходять, а вони як летять 70 чи 8, так і летить. Раніше дорожнє покриття тут було у не найкращому стані, що, звісно, створювало незручності для місцевих жителів. Ну, ґрунтова вибита повністю. Там були великі вибоїни на цілу дорогу. Треба було тако по заборам лізти обходити, так? В дуже жахливому стані. Були вибоїни, були, ну, взагалі. Ще велосипедом можна було обминути, але машиною це взагалі. Запчастини, ну, хочеться, звичайно, щоб було краще, як обіцяли, щоб зробили. Уже завершили асфальтувати вулиці Лермонтова, Купріна та провулки по цих вулицях. Також нова дорога на Яремчука, Алчевської, Кривенького, Архипенка та частині Кільцевої. Це масив другого Коваля, і ми цю Кільцеву робимо квартально, квадратами, поетапно. І до кінця цього року ми вулицю Кільцеву закриємо повністю до повороту вулиці Олексія Тихого. Упродовж наступних 3 тижнів працюватимуть на вулицях генерала Чупринки, Корольова, Олексія Тихого. За словами Тараса Яковлева, планів на цей рік багато. В цьому році ми теж почнемо і постараємося завершити роботи вулиць Чигиринська, Миколайчука, Гончарна, Північна, Богдана Хмельницького частково. Там зараз відбуваються тендери, проходять. І ми готуємо теж матеріали по тендеру на такі вулиці, як Петра Могили, Українських добровольців, Зарічна, генерала Миколи Шаповала, героїв ОПА, Олени Левчанівської. У планах і ремонт доріг в інших мікрорайонах Ковеля, зокрема на вулицях Волі, Окружній, Зеленій. А також завершення масштабної реконструкції вулиці Відродження. Капітальний ремонт 2 центральних вулиць міста – Шкільної, колишньої Пушкіна та Леонтовича. Перехрестя вулиць Театральної, Сагайдачного та Шевченка-Грушевського. Новий досвід, спеціальність та робота. Відома в Україні школа автодіагностики пропонує нові можливості для переселенців. Завдяки співпраці з благодійним фондом Stabilization Support Services у Ковалі на Волині безплатно навчають внутрішньо переміщених осіб. Автодіагностика – це якраз сукупність всіх вузлів і агрегатів на автомобілі, які потребують якогось дослідження у випадку невірної роботи самого автомобіля. Скажімо, є якась несправність, на яку не реагує абсолютно ні сканер, ні якесь допоміжне обладнання, і ніяка СТО, ніякі майстри не можуть розібратися, в чому проблема. Для того, щоб стати провідним спеціалістом у цій галузі, потрібні роки теорії та практики. А головне, каже засновник школи, бажання розвиватися. Володимир Нарушинський присвятив цій справі 15 років. Досягнув успіху і тепер ділиться досвідом з іншими. Основна маса зараз працює або керівниками СТО, або являються вже на сьогоднішній день власниками СТО, або провідними спеціалістами по Україні. У школі переважно працюють з людьми, які вже мають знання в галузі автодіагностики. Тому курс з підвищення кваліфікації триває близько місяця. Утім, є навчання і для тих, хто лише відкриває для себе цю сферу. Серед переселенців – працівники заводів, студенти, професори, люди інших професій. Нині це 17 людей з Гостомеля, Бучі, Харкова, Маріуполя, Бахмута і не тільки. На курсі є й 2 жінки. Одна з них – 36-річна Ольга з-під Волновахи. Я хочу спробувати, але, якщо чесно, я дуже переживаю, ну, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, ну, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Ну, я думаю, получиться. До повномасштабного вторгнення жінка працювала на заводі та мала підлеглих. Нині хоче дещо змінити професію. Каже, тут отримала цю можливість. Можна і всі інструменти, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Ну так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно. Серед слухачів курсу – брати Симутіни з Маріуполя. 20-річні юнаки, кажуть, і подумати не могли, що коли-небудь опиняться на навчанні в Ковалі. Навіть коли ми евакуювались, в наших думках було це 2-3 неділі. 2-3 неділі і ми повернемось.
Але це все затягнулось на 1,5 роки. Тому навіть не знаємо, як це буде, чи повернемось, чи не повернемось. Нова справа, кажуть, поки їм до вподоби. Дуже сильна база. Викладачі викладаються наповну, чувствується їх енергетика. Навчання відбувається на базі Ковальського центру професійно-технічної освіти. На сьогоднішній день проходять модульне навчання по силових агрегатах, по ходовій частині, для того, щоб сформувалися знання про сам автомобіль, а далі ми перейдемо на навчання вже автодіагностування. Я думаю, в кінці вийде дуже гарний результат, тому що є потреба, а ми готові йти на замовлення. Це приміщення – навчально-практичний центр, де технічно обслуговують та ремонтують автомобілі. Завдяки сучасному обладнанню воно слугує справжньою СТО. Тож практика у студентів тут максимально наближена до реальної роботи. Коли тут вони працюють, вони вже мають навички, мають розуміння, як працювати, що робити. І вже вони готові перед тим, як виходити на практику. Сьогодні якраз з групою ми проводили обслуговування ходової частини, а саме регулювання кутів сходження коліс. Сучасне обладнання отримали ще у 2017 році завдяки європейському гранту. Серед переваг – і чудо-прилад USB-автостоп 4-ї серії. Розроблений та виготовлений у Вінниці. Затребуваний не лише в Україні, а й за кордоном. Цей прилад працює безпосередньо з двигуном, залізом, скажімо так, двигуна, безпосередньо з датчиками і безпосередньо з самими виконавчими механізмами. Сканери автомобільні працюють з блоком керування автомобіля. І коли сенсор видає недостовірну інформацію, блок керування сприймає її як за правдиву. Цей прилад дозволяє перевірити цей сенсор на роботоздатність і підтвердити або спростувати його несправність. Школа автодіагностики відома не лише на Волині, а й у всій Україні та за її межами. За матеріалами наших спеціалістів працюють у США, Бразилії, Італії, Іспанії і не тільки. З 2019 року, відколи школа почала роботу, навчання пройшли вже понад 300 людей. Літо із друзями та розвагами у пришкільних таборах Коваля. Цьогоріч вони діють при 10 школах. Ранок у дітвори вже традиційно розпочинається із цікавого. У таборі світанок, що в 7-й школі, вирощують кристали. Мені в таборі дуже круто. Ми тут і граємося, ходимо в парк, ходили в музеї. Ми займаємося, ми гуляємо тут, граємось м'ячиком на тренажерах. Щоправда, іноді всі ці забави псує погода. Перший день в таборі одразу дощ почався, а ми мали пікнік на вулиці робити. У програмі табору різноманітні майстер-класи, міні-лабораторії, караоке і не тільки. Ми малюємо бульбашками, листочками, гребінцями, навіть виделками. Тобто такі нетрадиційні, цікаві техніки, щоб діти розвивалися, діти щось пізнавали. Досить багато екскурсій використовуємо в своїй роботі. Нині школярі малюють країни, куди хочуть поїхати. У багатьох на аркуші – Україна. Крім того, дітей навчають і медіаграмотності, аби вони знали, як поводитись в інтернеті, щоб не втрапити на гачок до шахраїв. В окремих класах є заняття з англійської. Загалом враження про літній табір у дітей позитивні. Більше друзів, цікаво, граємо в м'ячі. Краще, ніж сидіти вдома в телефонах, можна пограти м'яч, піти, наприклад, з друзями, з тим, з ким ми є в парк піти. Частково вчити англійську. Активний в таборі ерудит, що в ліцеї імені Олени Пчілки. Цьогоріч його відвідує 50 вихованців. Крім дозвілля та відпочинку, тут неабияку увагу приділяють розвитку та навчанню дітей. У таборі працюють лідери, старшокласники. Таку традицію ми вже підтримуємо більше 10 років. Це зазвичай вожаті, медіатори служби порозуміння, які організовують спільно з вихователями дозвілля, набувають соціального досвіду і вдосконалюють свої лідерські якості. Дітвору ми застали за сніданком. Усі певнять, в таборі веселіше, ніж удома. Ми знали, що ми будемо частіше бачити своїми однокласниками, і нам буде весело. Та й дома нудно сидіти. Коли в нас пошуки скарбів, де ми бігали, шукали різні буквочки і потім сказали слова. Були ще різні перегонки на скакалках, ми скакали. Активності в таборі «Сузір'я дружби», що в 3-й школі. Цьогоріч тут аж 70 вихованців. Ми стараємося їх займати, щоб вони весь час були зайняті, водимо на екскурсії. Ось сьогодні у нас теж запланована екскурсія в 10-му ліцеї, там фестиваль «Лего». У нас йде 3-й, 4-й загін.
лялькова вистава до нас приїжджає, це перший, другий загін. Ну, тобто ми стараємося їх весь час займати. Найменші малюють. Наш плакат сонячних зайчиків. Вихователька каже, кожен день малечі розписаний. Велика кількість занять до вподоби дітям. Кожен день присвячується якомусь тематичному дню. Це може бути казка, це може бути екскурсії, це можуть бути ігри. Трохи старші готують виставу «Казка-рукавичка» на сучасний лад. Автори – самі школярі. Ходили недавно на кіномавку і на русалинку. Звідти ми взяли ідею русалинку і мавку. Я мавка, біля мене русалинка стоїть. Усього цьогоріч в Ковалі працюють 10 пришкільних таборів. Їх відвідують 660 дітей з 1 по 8 класи. Усі забезпечені дворазовим харчуванням, сніданком та обідом. Кошти, відповідно, нашого міського бюджету – це 600 тисяч, навіть трошечки більше. І, відповідно, вартість харчування на день – 65 гривень. Тобто, на сьогоднішній день, знаю, що задоволені і батьки, і дітки, і мої керівники. Нинішні реалії, звісно, накладають свій відбиток. Табори відкрили при школах, де є укриття. Дозвілля – це екскурсії, різноманітні подорожі можливі лише у місця, де є куди сховатися під час повітряної тривоги. Адже безпека на першому місці. Пришкільні табори у Ковалі та громаді діятимуть 2 тижні з 5 по 22 червня. У Ковалі розробили туристичні веломаршрути історичними, цікавими та красивими місцями краю. Ковальська міська рада популяризує район і для місцевих, і для туристів. А поштовхом для нової ідеї став один з велозаїздів. Дуже сподобалось ці поліські краєвиди, там проїжджаєш десь біля річечки, там ще щось. І вже в процесі цієї поїздки виникла ідея зробити це трішки туристичним. А чому б ні, а чому б не запропонувати це туристу майбутньому? Навколо Ковеля є дуже багато прекрасної місцевості, є багато сіл, мальовничих. Особливо Ірину Зінчук вразив маршрут через озеро Нечимне, де колись творила Леся Українка. Ми проїжджали через ліс. Ну, це дійсно настільки чарівний, я б назвала, цей ліс. Там мох переплетений з якимись такими чудернацькими деревами. Дуже гарно. На самому озері Нечимне там є збережено такий музей Лесі Українки, є дуб, під яким вона сиділа, писала свої твори. Велолюбителів у Ковалі чимало, тож разом з ними й тестували туристичні маршрути. Усього їх 11. 10 по Ковальщині та 1 по самому місту. Веломаршрути вже зацифрували і позначили головні локації, тож користуватися ними просто та легко. Потрібно мати лишень QR-код. До слова, кожен може обрати собі комфортний маршрут, бо кілометраж в усіх різний. Найкоротший у нас в село Колодниця – це десь приблизно 15 кілометрів, а найдовший – 93. Це Торійський район, Вовчак. Влаштовують у Ковалі й благодійні заїзди. Один з них був у Колодницю в день пам'яті Тараса Шевченка. Тоді вдалося зібрати 13 тисяч гривень, які передали на потреби Збройних сил України. До слова, на широкий загал маршрути представлять на відкритті спортивного ядра стадіону «Локомотив», яке відбудеться 1 липня цього року. У Ковалі з'явився стінопис довжиною 15 метрів, тож публічну бібліотеку Ковальської громади тепер прикрашає чудовий український орнамент. Яскравий художній розпис, виконаний у червоно-чорних кольорах та техніці аерографії. До його створення причетний художник арт-об'єктів Олег Годунов. Мурал покликаний дарувати перехожим такі ж яскраві емоції, любов до українського та України, віру у перемогу над ворогами.